Привіт, з вами Ігор, і сьогодні відео про те, як працюють сонячні панелі під снігом. О, випав у нас отакий сніжок завчора і за ніч. Ось мій плід під снігом, ну я не знаю, десь сантиметрів 10, мабуть, є сантиметрів у нас снігу. О, почалася у нас справжня зима. Панелі мої, воно під снігом, зараз спробую приблизити. О, бачите, трохи видно. О, на деревах теж сніг затримується. Затримався, бо він, мабуть, мокрий. Мокрий падав, налипав. Тому оце такі дерева, бачите. Воно ж панелі мої. Які. Воно. І взагалі не видно. Тільки видно, що там щось лежить на даху. О, ну зараз підемо подивимося, що там ще з колектором і тими панелями, що за хатою. От я вже біля колектора і бачите, колектор чистенький. Його чистить не треба і оця панелька теж чистенька на стіні. А там на даху, там взагалі нічого не видно. Так, підемо ще подивимося ті панелі, що за хатою. Ось, а от в такому стані трекер теж заліплений, бачите. Щось з нього начебто почалось сповзати. І так воно і примерзло на цих панелях. А, і не видно, що це панелі. Ось от тільки знизу видно, бачите, що це сонячні панелі. О, до речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Тепловий насос саморобний для опалення будинку. Це він зараз тільки й працює. За всіх отдувається. Колектор сонячний і вітрогенератор. До речі, оно мій вітрячок. Може хто не бачив. Ніяк я його не дороблю. Чи не доперероблю. Така башта. Башта в мене дуже гарна. Розрахована на 10-метровий вітряк. Але там тепер він буде маленький. Бо не можу я зробити 10-метровий. Нормально не можу. О! Так, ну підемо подивимося, що панелі дають під снігом таким. До речі, зараз, як бачите, не дуже й темно. Таке сонце наче потроху пробивається. І може на день ще будь і сонце. Я не хочу втрачати цю енергію, буду чистити. Ми спочатку зараз ми подивимося, що вони дають при такому сонці і під таким снігом, а потім я почищу і опять вмикнуся, подивимося, яка буде різниця. Так, ну от я вже біля своїх ваттметрів і поле на даху. Зараз 20 вольт. Бачите? 20 вольт і 1 вата. А таке воно робиться під снігом. Так. І це ще зараз у мене підключена нагрузка, може ват на 200 всього-навсього. Ну і тут така сама ситуація, бачите. 1,4 ват, а там 1,2 ват було. Ну от так вони працюють під снігом. Хоча день, як ви бачили, досить такий світленький. Такої темноти немає, як ото я раніше показував. Так, зараз я їх почищу, вилізу на дах. Там почину, за хатою це не проблема почистити. На даху це буде, звісно, нелегко, але буду намагатися. А що ж робити? Мені здається, що цей сніг вже не розтане. І остатися на всю зиму з панелями такими мені дуже зовсім не подобається. Так, іду чистити, потім опять будемо дивитися, що буде. О, ну от я вже почистив сніжок. Зараз приблизю, покажу. О, бачите, зовсім друга справа. Сонечко вже вийшло, як ви бачите. Ну, так, ще трохи такі хмарки є невеличкі, але вже воно таки світить. Бачите, скільки снігу. І ті вже навіть залишки снігу, що на панелях залишились, бо зовсім відшкребти їх до самого скла не вдалося, вже воно, бачите, починає танути. Не знаю, чи вам видно. Ну, мені видно.
Панелька темна, вона відразу нагрівається. От, і те все, що залишилось. Тобто головне, щоб на панелі залишилось трошки тільки снігу, або випало трошки, ну там 2-3 сантиметри, вони ще розтануть. Головне, щоб просвічувало сонце до темного. Тоді воно його починає нагрівати і сніг сповзає. Якщо вже 10 сантиметрів снігу, то вже, звісно, воно нічого не розтане. А це ще 5-10 хвилин і ті всі залишки розтануть. Так, ідемо дивитися, як там той трекер за хату я почистив. О, ось я вже біля свого трекера. І ми тут бачимо таку саму картину, бачите? Все воно вже капає. А ці залишки, що тут були, снігу, ну, мені тут... А, ось, бачите, отаке було, воно не щищалося. Це таке воно було, мабуть, мокрий сніг, і він відразу примерзав увечері. Його я так, ну, оте, буквально скільки, півгодини назад щистив. А це така корочка залишилась. То вона вже, ось, бачите, все. Вона вже розтанула і сповзає. Все. Зараз оці всі залишки... О, панель. Я вже ось рукою її трогаю. Не така-то вона й холодна. Темна панелька, сонце світить. Бачите? І воно ще хвилин 10-15. І оце все. Бачите, як копає. Стікає. Панелька нагрівається. От, все це сповзає, і відповідно потужність виростає. Ну, зараз підемо подивимося з такими кусками снігу, що воно там видає. От, а потім ще включуся, коли воно повністю розтане. Так, ідемо дивитися, що тепер. От, я вже біля своїх ваттметрів, і вже ми бачимо... Досить непогану потужність. Це в мене за хатою 1300-1400. Ну, воно пригає, бо там така хмарність змінна. Ну, і тут воно пригає. То туди, то сюди. На даху 607 Вт. Теж воно туди-сюди, бо там хмарки такі. І ще сповзає сніжок. Ну, але вже бачите, що вже... Щось таке воно дає. Вже якихось 1,5-2 кВт я бачу з своєї сонячної електростанції. Ну добре, на поки що хватить, ще тільки ранок, близько 10-ї, мабуть, години. Ще ось може включитися колектор, якщо буде сонце. Я тоді знову включу камеру, покажу, як колектор працює сьогодні. Яке там число? Ну, число я потім вкажу в назві. О, як вся моя сонячна енергетика, ця буде в день працювати, там близько 12-ї, або може ще пізніше. Так, поки хвати. Ось уже близько 14:00, і не встиг я показати вам, як сьогодні працював колектор, бачите. Набігли хмари, а так зранку було чудово, сонячно, хоча колектор трохи попрацював. Ну, не так, як я хотів, і вже його немає. Так, зараз підемо подивимося ще до панелек, як вони такі відтаяли повністю. О, бачите, чистенькі панельки такі стали. Зовсім очистилися. Нема на них взагалі нічого. Повністю чисті. Я ж казав, сонечко трохи вигляне. І відразу все з них зійде. Але вже, мабуть, сонцем сьогодні все. Оттуда вітер, воно звідти, з тієї сторони. І воно, бачите, натягнуло. От такі хмари. Не знаю, вже, мабуть, сьогодні його не буде. Ну, підемо подивимося, що зараз панельки видають. Так, і ось я вже... Зараз глянемо, що тут на даху. Вже близько другої години. 320 Вт. І воно падає, бачите? Клацає, шукає. Так. І поле
За хатою зараз видає. Що вона тут видає? Ну, тут теж воно зараз в пошуку якраз ми так попали. Ну, 450, 380, 370, 450. О, все стабілізувалось. 225 вольт, 440 ватт. Ну, загалом скільки? 700? 800? 800 ватт таки видає. Навіть в таку погоду мої 8 кВт панельок. Ну, а за сьогодні скільки там? Десь 5 кВт годин, здається, виробило. Ну, півдня тільки було сонячних. Нема вже сонця, все. Набігли хмарки після обіду і скінчилася лафа. О. А взагалі зараз, до речі, ще й на дворі мінус. Мінусова температура, але трохи поробив колектор, трохи поробила сонячна електростанція, щось видала в хату. І я поки що не відчуваю потреби вмикати тепловий насос. Може аж ввечері вмикну, коли стемніє. Ну от і все. Всім до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу. Пишіть, питайте, що не зрозуміло. До побачення!